Всім привіт! Мене звати Дмитро, і ви на каналі NewTime. Сьогодні ми поговоримо про новинку у світі акустики, а саме про оновлену версію портативної колонки JBL Charge 5 Wi-Fi. Нагадаю, вже з назви можна зрозуміти, яке ж оновлення отримала ця колонка. Але про все по порядку. Як завжди, поговоримо спершу про зовнішній вигляд продукту. Колонка представлена лише в одному кольорі – чорному. Вона не надто великих розмірів, всього 223x97 та на 94 мм. Має циліндричну форму, знизу більш вигнута, це нагадує дугу. З лицевої сторони, так би мовити, великий логотип бренду. Літери чорні, але краї пофарбовані у жовтий колір. Тож здалека виглядає так, наче літери позолочені. Під логотипом – індикатор заряду, який буде світитися, коли колонка заряджається. Драйвери по боках колонки позначені логотипом Wi-Fi. Тож ви не сплутайте цю версію колонки зі звичайним Charge 5. Зверху на колонці всього 5 кнопок. Доволі стандартний комплект. Монолітна і найбільша кнопка для вмикання самої колонки та функції Bluetooth. Поруч – регулювання гучності, тобто плюс та мінус. З іншого боку – велика кнопка Play. Та ще одна кнопка у формі сердечка, яка призначена для підключення до додатка. Внизу – 8 гумових ніжок, які виконують функцію підставки. Завдяки ним колонка надійно фіксується і не буде ковзати поверхнею. Але її можна поставити і вертикально, бо у Babbage також є прорезинені ніжки. Позаду – вхід для USB Type-C для заряджання колонки та порт USB, який можна використовувати для заряджання смартфону. Сама колонка вкрита мембраною, схожою на тканину. Тож тримати в руці її приємно, до того ж вона не важка, всього лише 1 кг. Колонку можна брати з собою куди завгодно, наприклад в басейн чи просто на прогулянку під дощем, адже вона має захист від пилу та води стандарту IP67. Потужність у JBL Charge 5 Wi-Fi 40 Вт, а частотний діапазон складає 60-20 тисяч Гц. Цього цілком достатньо для комфортного та гучного прослуховування музики. Звук доволі об'ємний та чіткий, а баси звучать глибоко завдяки насиченому Original Pro Sound від JBL. Однаково можна слухати як важку, так і поп чи класичну музику. Але звук лунатиме лише спереду колонки. Гадаю, варто це зауважити. Якщо ж вам буде мало однієї колонки, завжди можна скористатися функцією Patty Boost та підключити сумісні колонки, щоб збільшити якісне звучання. Адже колонка оснащена Bluetooth 5.3, тобто ніяких проблем з підключенням не буде. Колонки, за словами виробника, має вистачити надовго – до 20 годин автономної роботи. Тож слухати музику можна майже добу. Справді, протягом дня мені не вдалося повністю її розрядити. Проте тут також варто зауважити, що я слухав музику не на максимальній гучності. Зверніть увагу, що повне зарядження акумулятора займе у вас приблизно 6 годин. Але це, чесно кажучи, не дивно, бо цю колонку можна використовувати як павербанк, якщо колонка, наприклад, ще не розрядилась, а телефон уже сів. Що ж, гадаю, час перейти до корисних оновлень цієї колонки. Тепер можна транслювати музику з телефона не лише через Bluetooth, але й через AirPlay. Крім того, головною особливістю колонки є Wi-Fi підключення. Але, щоб ним скористатися, варто завантажити на смартфон додаток JBL One. З його допомогою можна краще розкрити потенціал пристрою. По-перше, підключитися до самої мережі Wi-Fi. По-друге, відрегулювати низькі чи високі частоти. Для поціновувачів різних музичних сервісів тощо є підтримка Spotify Connect. Колонка також підтримує Alexa Multiroom Music та має вбудований Chromecast. Можливість Wi-Fi підключення забезпечує дуже швидке та стійке з'єднання, незалежно від користування колонкою вдома чи будь-де. І це безперечний плюс. Нагадую, що підключатись тепер можна і без Bluetooth, одразу через Wi-Fi. Тож, під час дзвінків і ваших розмов по телефону музика не буде перериватися ні на мить. А зараз ми перевіримо, як це працює на практиці. Я попросив Taylor Swift зателефонувати мені для того, щоб перевірити, як все працюватиме. Отже, як ми бачимо, музика продовжує грати, проте я підняв слухавку. Перевіряємо. Будь ласка. Ми можемо одразу вимкнути музику, щоб вона не заважала нам спілкуватися зі співрозмовником. Ціна. Цю колонку ви можете придбати в нашому інтернет-магазині. Її вартість складає 9999 гривень. За таку ціну ви отримаєте чудову колонку, яка завжди стане в нагоді. Що я можу сказати у висновку? JBL Charge 5 – потужна портативна колонка для повсякденного користування. Її зручно носити з собою, в
Вона чудово підійде до будь-якого інтер'єру. Для вулиці та для відпочинку на пляжі, в басейні тощо. Також зверніть увагу, що до кінця 2023 року на цю колонку діє промокод у нашому магазині. Ви можете отримати знижку 500 гривень, тож шукайте його під нашим відео та обов'язково скористайтесь цією можливістю. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, обов'язково залишайте коментарі та слідкуйте за оновленнями. До наступної зустрічі!